Німеччина знову хитрує. Україна не отримає від Німеччини обіцяні системи протиповітряної оборони та машини піхоти «Мартер» до зими. Про це повідомляє видання «Цайт». Оскільки раніше систему ППО замовив Єгипет, який наразі відмовиться від неї на користь України, що не так із підтримкою Німеччини, поговоримо з Михайлом Прудником. Це міжнародний оглядач, керівник міжнародного відділу «П'ятого каналу». Михайле, то що німецькі обіцянки? Порожні слова? Цяцянки? Ну, насправді історія виглядає так, що в парламенті канцлер Олаф Шольц говорить одне, але по факту виходить зовсім інше. Ну, до слова, німецька преса з'ясувала, що за останній тиждень список озброєнь, яке готується передавати Україні, аж поповнився на 0 одиниць. Нічого Німеччина найближчими тижнями передати Україні не збирається. Ба більше, ще дуже красномовна історія із системами протиповітряної оборони IRIS-T, які Німеччина красномовно пообіцяла, кажучи, що буде цими системами Україна зможе обороняти українські міста. Так справді ці системи замовив Єгипет, і за контрактом вони її мають виготовити до листопада-грудня, хоча Єгипет і поступився своїм правом, але раніше листопада-грудня ми їх не отримаємо. Те саме стосується із бойовими машинами піхоти «Мардер», які Україна сподівалася б отримати, але Німеччина знову розробила хитрий план, нібито їх мають передати спочатку Греція. Греція має передати нам машини радянського зразка БМП-1. Ну, і в Греції це називають цирком, тому що насправді весь цей час займе, поки німецькі машини прийдуть до Греції, поки стануть на оснащення, поки Греція передасть нам старі радянського зразку, ну, це займе кілька місяців. Тобто, знов історія тягнеться до осені, до зими. Ну, така схема зовсім неприпустима. Ну, і ми бачимо і далі, що французький президент Еммануель Макрон і Олаф Шольц намагаються про щось говорити з Володимиром Путіним, домовлятися, говорити про політику умиротворення, а давайте, щоб Путін вийшов з гідним обличчям, щоб ми не будемо ображати, як про таке можна говорити. І ці всі ідеї красномовно розбив президент Польщі Анджей Дуда. Каже, не можна говорити з тим, хто наслідує Гітлера. Адже, ну, уявіть собі, в 40-х роках, 41-45-му, хтось би говорив з Гітлером на рівних і намагався зберегти йому обличчя. Ну, це маразм, якого допускатися не можна. Давайте послухаємо Анджея Дуду. Я вражений усіма тими переговорами, які зараз ведуться з Путіним. Канцлер Шольц, президент Еммануель Макрон. Ці розмови марні. Що вони роблять? Вони лише легітимізують особу, відповідальну за злочини, скоєні російською армією в Україні. Путін відповідає за це. Він вирішив спрямувати туди війська. Йому підпорядковуються командири. Хтось так розмовляв з Адольфом Гітлером під час Другої світової війни. Хтось сказав, що Адольф Гітлеру потрібно зберегти обличчя, що ми повинні діяти так, щоб не було принизливо для Адольфа Гітлера. Я не чув такого. Ну і скажімо так, всі особи, які виправдовують злочини Володимира Путіна, а я маю на увазі Еммануеля Макрона, вони стають співучасниками цих злочинів, а відповідно мають бути притягнути до відповідальності. Так, що нехай Еммануель Макрон подумає, чи він не опиниться разом з Путіним на лаві підсудних міжнародного трибуналу. Міш, а якщо говорити загалом, які країни станом на зараз розуміють необхідність негайно надавати озброєння Україні, а які ні? Насправді ми розуміємо, що зараз країни Східної Європи надзвичайно сильно нам допомагають, надають все озброєння, яке в них є, яке навіть в резервах на крайній випадок є. Тому що розуміють, що, наприклад, ну, якщо Україна не переможе, то російський чобіт може дійти до них. Я маю на увазі країни Балтії, маю на увазі Польща. Польща передає нам скільки озброєння. Ну, практично всі резерви свої використала і зараз і далі намагається нам допомогти і те самими бойовими машинами піхоти, і гаубицями, краб. Те саме стосується Латвії, Литви, Естонії. Ну, уявіть, Естонія передала вже нам озброєння на 1% свого ВВП. Тобто, фактично,
Це величезна сума. А я нагадаю, що, наприклад, Німеччина донедавна витрачала на озброєння менше 1% ВВП. І порівняйте потужності Німеччини і потужності невеликої Естонії. Так от ми бачимо, що ось ці країни справді розуміють, що треба протистояти агресору. А такі от тюхтюї, скажімо так, як Франція і Німеччина, ну, сподіваються на те, що через місяць-два щось може зміниться і можна знову буде говорити з Путіним. Але, до слова, скажу, що в НАТО, як і сучасні керманичі, так і колишні представники НАТО дуже добре розуміють, що лише надаючи Україні потужне озброєння, можна перемогти диктатора Путіна. Ось дуже влучно висловився колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. Давайте його послухаємо. Ми повинні продовжувати чинити максимальний тиск на Росію шляхом доставки всієї зброї та припинення фінансування Росії. Я думаю, що Європейський Союз повинен припинити фінансування військової машини Путіна. Історія навчила нас, що умиротворення диктаторів не веде до миру. Навпаки, воно призводить до війни та конфлікту. Метою Путіна може бути продовження дестабілізації та послаблення України через тривалий конфлікт. Я вважаю, що зараз це найбільший ризик. Ну, і дуже добре, що такі законодавці міжнародної політичної, скажімо так, моди, Сполучені Штати та Велика Британія стали на бік добра і справді допомагають нам і важким озброєнням, і оснащенням, і тренують наших бійців. Так що завдяки Сполученим Штатам і Великій Британії ми маємо зараз і гаубиці, і важке озброєння, яке можемо гатити по російському загарбнику. Дякую, Михайло. Михайло Прудник розповідав нам про гарних друзів України і не дуже тих, які вміють хитрувати. Ті, які обіцяють зброю, але досі її не поставили.